Вагомою підставою для того, щоб Тернопіль і Тарнув тісно співпрацювали, є спільна історія, зізнається міський голова Тарнова Рішард Сігала. Бо і Тернопіль, і Тарнув заснував Ян Тарнавський. Окрім історії, Тернопіль і Тарнув об'єднують спільні цінності. Тарнов і Тернопіль мають хвилю спільної історії від Яна Гетьмана Тарнавського. Тернопіль і Тарнов мають спільну історію. У 16 столітті Ян Тарнавський заснував Тернопіль, і він був співзасновником і Тарнова. Ми маємо спільний герб і багато наших спільних цінностей. Приємно, що Тернопіль з кожним роком стає кращим містом, розвивається, і ми готові підписати угоду про братерську співпрацю. Тернопіль вже має 4 міста-побратими та 9 міст-партнерів. 3 роки тому Тернопіль побратався з грузинським містом Батумі. За ці роки ми кое-що вже осуществили, це в основному направлення туризму та наших студентів. У нас є обмінний курс, крім того, йде обмін з опитом по розвитку міста, по управлінню міста, тому що вся городська інфраструктура, городський транспорт і так далі для нас теж цікаво, як ви розвиваєтесь, як у вас розвивається система для привлечення туристів. Потім теж дуже так швидкими темпами продвигається, і коли ваші к нам приїжджають, вони теж бачать, як ми стараємося, як ми ділимо за счет яких фінансів. Так що це побратимство нам дуже допомогло. Урочистій події підписання угоди про братерство передували роки, розповідає Сергій Надал. Тепер, коли міста офіційно стали побратимами, можна говорити про тісну співпрацю не лише у культурній сфері, обмінюватимуться й економічним досвідом. Сьогодні ми говорили вже ряд економічних моментів, які можемо використати для Тернополя. Тобто не є чудовий досвід, яким чином правильно використовувати створений дії так званий муніципальний електронна картка мешканця. Яким чином в них діє система оповіщення населення, інформування населення про ті чи інші події, яким чином працює система, коли людина може звертатися. У нас сьогодні діє ще довідкова служба, на яку дзвонять телефонним номером. В них вже запущена і працює система, коли будь-хто за допомогою смс-повідомлення може чи телефону, єдиного телефонного номера інформувати про будь-які надзвичайні події, які відбуваються в місті, там чи підтоплення, чи пожар, чи будь-яка інша подія. Вони сьогодні готові надати на практичну свою допомогу, яким чином це впроваджувати в Тернополі. І цілий ряд інших економічних моментів. На згадку про підписання угоди міські голови Тернополя та Тарнова обмінялись подарунками. Загалом на святкування Дня міста у Тернопіль приїхало більше 10 іноземних делегацій.